Французькі держслужбовці проти реформ. На вулиці вийшло 400 тисяч людей. У Парижі мітингарі почубилися із поліцією. Вісьмох протестувальників забрали до відділків. Люди не згодні із змінами трудового законодавства, які запровадив президент Еммануель Макрон. 120 тисяч держслужбовців звільнять, а решті заморозять платню і продовжать робочий тиждень. Вони вирішили заощаджувати на державних службовцях, а це понад 5 мільйонів людей. Натомість багатіям вони зменшують податки. Це влада багатіїв. У Франції триває страйк, наймасштабніший цього десятиліття. Його підтримали всі 9 профспілок держслужбовців. Зачинені школи, лікарні, не працюють правоохоронці і чиновники, із перебоями курсує транспорт.